Маска на бороді або відсутня, без рукавичок. Так зустрічають покупців більшість продавців на одному з ужгородських ринків «Білочка». Чого ви без рукавичок? А дивіться, рукавиці мої тут. Дивіться. Але тільки не на вас рукавички. Я тільки що викинула їх, знаєте. Ваші рукавички, масочка. А рукавички? Маю, так мені незручно в них. Але ж ви розумієте, що потрібно? Ні, та вона тільки що набирала та й зняла. Отримуюся. Як свідчина законодавства. Де ваші рукавички? А зараз мені принесли, бо порвалися. Вони так рвуться, що треті рукавички. Рвуться рукавички. Зараз. Як дистанції тримаємо, бачите, всі в масках, як положено. Ужгородці масово порушують правила карантину. І не тільки на ринках, а й у інших місцях скупчення людей, громадському транспорті тощо. Не всі. А я мушу. Я боюся, ми 80 років, а я ще не збираюся вмирати. А так тепер на свіжому воздусі, коли в магазин захожу, тоді надіваю маску. А інші люди, от ви наблюдаєте, як вони дотримуються? А так почти так, як я майже. Та як ми, коли як. Хотіло б, щоб всі держали, але то тут у нас не дуже. В основному у закладах, де на повітрі може без маски, наскільки я знав, а в закладах люди деколи без маски. Рукавиці, наскільки я знаю, то не потрібно. Гуляють весілля, ну тому що весілля то кохання, то таке діло. То не можеш передбачити. Якщо люди запланували, тепер що а із 5 чоловіками як весілля гуляти? Треба би, я навіть не знаю, як на це питання відповісти. Тому що багато хворих. Маємо і будемо мати. І за нашої недисциплінованості, і за те, що не дотримуємося всіх норм. Як наслідок, лікарні першої хвилі переповнені. Задіюють для лікування хворих на коронавірус медзаклади другої, а в деяких районах третьої хвилі. Тільки за останню добу у 103 краян підтверджено COVID-19. Заклики лікарів та чиновників не діють на закарпатців. Сумна статистика теж людей не лякає. Це коли був найбільший спалах, то хворих діагностували значно менше, а тепер начебто треба було виходити з карантину, стало більше. Я не готовий, бо я не професіонал, дискутувати, але тут питання статистики, діагностики, ну і реального стану в певний час. Один момент вигідно показувати, інший момент невигідно, посилаючись на те, що там не та діагностика, треба було через Київ тиждень-два підтверджувати, тут начебто через 2-3 години, добу. Одним словом, це настільки заплутано, тут особливо не бачу жодної трагедії. З погіршенням під ситуацією в Закарпатті активізувалися правоохоронці. Акцент роблять на перевірку з дотримання норм карантину підприємствами краю. Наразі в поліції є створені додаткові патрулі. Також надалі працюють робочі групи у посиленому режимі. До складу робочих груп входять як працівники поліції, так само і медичні працівники. Тобто вони щоденно здійснюють перевірку всіх закладів, які надають, яким дозволено надавати послуги. Окрім цього, звичайно, і надалі тримається на контролі питання самоізоляції осіб. Тобто так само перевіряється, чи дійсно люди знаходяться на самоізоляції, чи не порушують певних вимог. 7 адмінпротоколів під час рейдів складено поліціянтами за останні вихідні. Загалом за весь період карантину правоохоронці запротоколювали майже 100 порушень карантинних заходів з закарпатцями. Відповідно до санкцій статті 44 з позначкою 3, це є штраф розміром для громадян від 17 до 34 тисяч гривень і для юридичних осіб, тобто для підприємців, це є штраф понад 34 тисячі гривень. Намагаємося контролювати, щоб і донести до громадян, що це наразі для нас всіх є необхідно і просимо, щоб всі були самосвідомими. І дійсно дотримувалися всіх обмежень, щоб ми якнайшвидше повернулися всі до нормального способу життя.